Любовний скандал, п'яні ДТП та порятунок самогубців. Патрульні поліції у Хмельницькому 6 років. З гідністю нести високе звання! Медоксиген без затримок. У Шепетівську багатопрофільну лікарню придбали кисневу станцію. Снігові замети та ускладнений рух. Як область бореться із циклоном. Найвпливовіші подоляни. Національна рейтингова платформа сформулювала двадцятку авторитетних хмельничан. І першу сходинку посів нинішній глава МВС Денис Монастирський. На четвертій – мер обласного центру Олександр Симчишин. За ним – голова облдержадміністрації Сергій Гамалій. Серед бізнесменів лідирує Валерій Кольгофер. У минулому – очільник Летичівської та Хмельницької райдержадміністрації. Він на шостому місці. Також у списку – спортсменка Марина Бех-Романчук та голова обласної ради Віолетта Лабазюк. Шоста річниця патрульних. 26 грудня 2015 року на Хмельниччині з'явився новий правоохоронний підрозділ. За цей час полісмени неодноразово потрапляли у скандали. Один відмовлявся спілкуватися українською, інший – п'яний, за кермом збив жінку. Однак їй за що похвалити їх. Наприклад, копи рятували людей, які намагалися скоїти самогубство та швидко доправляли до лікарень містян на межі життя і смерті. Про здобутки і поразки подільських копів детальніше розкаже Юлія Васильєва. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! 26 грудня 2015 року на Майдані Незалежності в Хмельницькому працівники новоствореної патрульної поліції склали присягу. На перше патрулювання вийшли 65 осіб. І злети, і падіння. Деякі копи, попри обітниці, самі ж нехтували законами України. Нещодавно один із них відмовився спілкуватися із хмельничанкою українською мовою. Спілкуватись ви будете зі мною тільки українською мовою. Я до вас звертаюся зараз. Є закон України, ви не маєте права зі мною спілкуватись російською мовою. А іноді навіть із летальними наслідками. У лютому 2021-го патрульний під мухою збив 50-річну жінку, яка йшла у збіччя. Та одразу втік. Подолянка померла. А зловмисника затримали за 40 хвилин. Його звільнили з правоохоронних органів. З села їхав, обганяв ту таврію п'яний і збив жінку і полетів. Він навіть не зупинився, нічого не визивав, нічого. Ті хлопці вже з таврії стали, визвали швидку і подзвонили в міліцію. А частенько бувало, що й службовий транспорт розчили. Однак хмельницькі патрульні відзначалися й добрими справами. Неодноразово допомагали доставляти людей до лікарні, коли ті були на межі життя і смерті. Як, наприклад, коли маленька дитина задихалася і час йшов на секунди. Або ж коли люди намагалися скоїти самогубство. Руйнували стереотипи і не брали хабарі. Хмельничани часто намагалися дати на лапу патрульним. Серед них і водій автобуса, який таким чином хотів відкупитися за порушення карантинних правил. Після відмови гроші закинув у копівський «Пріус». Так, останній раз попереджаю вас, за це кримінальна відповідальність. Не треба, ви ховайте її, що я не бачу цього. Так, це все таке. Слухайте, ну от наше це. Що це ви витворяєте? Заберіть. Ні, щоб все було добре. Щоб все було по-людськи. Повідомляється лінія 102 за дачу неправомірної вигоди працівникам поліції. Звісно, на цю правоохоронну реформу покладали великі надії. Люди вступали до лав патрульних не лише задля правопорядку, але й за високими заробітними платами. Та час йде, а оклади не підвищують. Наразі в правоохоронних структурах брак кадрів. Верхівка влади обіцяє, що незабаром все зміниться. Визначити розподіл штрафів за порушення правил дорожнього руху, які надходять і які оформлять, як ви знаємо, якраз національна поліція, на можливість підвищення заробітних плат для рядових поліцейських, зокрема поліцейських патрульної поліції. Юлія Васильєва, Максим Резнік, новини 33 канал.
Платитимемо по-новому і менше. Із 1 січня 2022 року споживачі Хмельницькгазу за розподіл палива розраховуватимуться за зниженою вартістю. Тариф із ПДВ становитиме 1.85 гривень за кубометр. Наразі ж ціна на рівні 1.99 гривні. НКРЕКП нові суми у платіжках уже схвалила. При визначенні обсягу споживання за основу береться кількість спожитих кубометрів газу впродовж попереднього газового року. Це проміжок часу з 1 жовтня 2020 року по 30 вересня 2021. Сума кубів газу, спожитого за рік, множиться на тариф на доставку. Результат ділиться на 12 рівних платежів, які сплачуються щомісячно впродовж року. Згідно з рішенням НКРЄКП з 1 січня 2022 року для АТ «Хмельницькгаз» встановлено тариф в розмірі 1.85 гривні за метр кубічний на місяць з ПДВ. Киснево незалежні. У Шепетівську багатопрофільну лікарню придбали станцію, яка безперебійно вироблятиме медичний оксиген. Її потужність – 909 літрів життєдайного газу за хвилину. Цього цілком достатньо, аби забезпечити не лише 200 коронавірусних пацієнтів, а й усю здравницю. Вартість обновки – 8 мільйонів гривень. Зокрема, 2,5 мільйони виділили із міської казни, а решта – із обласного бюджету. На сьогоднішній день практично завершені роботи по будівництву, по влаштуванню площадки, на якій, власне, буде розміщуватися киснева станція. І розпочато прокладання трубопроводів, по яких кисень буде поступати до відділень багатопрофільної лікарні. Плануємо підключити головний корпус лікарні, там, де знаходиться реанімаційне відділення. Також корпус інфекційної лікарні і корпус реабілітаційного відділення. Надіємося, що в подальшому таких проблем, як виникали у нас і, в принципі, по усій Україні з киснем під час чергової хвилі зростання захворюваності на ковід, більш таких проблем не буде. Запорошило, замело. На Хмельниччині через рясний сніг дорожники усю ніч розчищали автодороги області. Для цього залучили 115 одиниць спецтехніки та використали 675 тонн протиожеледних матеріалів. У службі автодоріг області кажуть, на щастя, обійшлося без серйозних ДТП та скарг. Як край впорюється із погодними примхами? Далі. Снігова завіса. На Хмельниччину навідався циклон. Тож на автошляхах подекуди утворилися замети, з якими всю ніч боролися дорожники. Для цього задіяли понад 150 робітників та 115 одиниць техніки. На деякий час навіть довелося призупинити рух вантажівок на Кам'янеччині. Зараз та ділянка дороги в цілком проїзному стані. Дорожники контролюють і моніторять стан дорожнього покриття. Рятувальники кажуть, ніч минула без серйозних аварій. Їхня допомога знадобилася лише двічі. Витягували автівки зі снігового полону. Чимало клопоту хурделиця завдала і в обласному центрі. Із самого рання місто скували довжелезні затори. Комунальники кажуть, почали розчищати замети ще вночі, тож значних проблем із рухом транспорту вдалося уникнути. 12 одиниць піскорскидачів, плюс 5 щиток з отвалами працюють. Роботи продовжуються, 65 двірників нашого комунального підприємства КП «Бред» і десь 280 двірників наших управляючих компаній, плюс ще приватних організацій, які надають послуги з утримання житлових будинків. Тож дорожники радять водіям дотримуватися безпечної дистанції та бути толерантними на дорозі, а ще поступатися дорогою спецтехніці. Слідкували за технічним станом свого автомобіля, тримали хоча б напівзаправленим свій бак і зважали на усю дорожню обстановку, яка може їм зустрітися. А якщо погодні умови небезпечні для пересування, краще перечекати на спеціальних майданчиках. Це, зокрема, стосується водіїв вантажівок, бо ж ліпше уникати поїздок на дальній дистанції за такої заметілі. Катерина Шевчук, Олексій Нікітін, новини, 33 канал. Зважайте на погодні умови та будьте пильними на дорогах. Не поспішайте, аби не стати заручниками снігового полону. Краще довше їхати, але таки добратися. Такими були останні новини, а більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. І не забувайте підписуватися на оновлення. До зустрічі!